глядачі телеканалу МТН. З вами програма «Добрий день. Мої Запоріжжя». І в цій студії ми говоримо про цікаві, важливі теми для Запоріжжя, України та світу. І сьогодні рада вітати зі мною у студії. Ольга Скирта повернулася до нас, до Запоріжжя. Ви до нас, до Запоріжжя приїжджаєте і до нас одразу. Звісно, звісно. Я ж не можу пропустити. Мені дуже приємно з вами спілкуватися. Так, я сподіваюся, ми сьогодні поговоримо якраз по вашому профілю, по стилю. Немає питань, завжди готова. Ми таки нарешті до Запоріжжя повернувся світ моди. Так. Також, як завжди, але на новому місці сьогодні трошки виселили мого співведучого Юрія Дроненка, заслуженого артиста України, актора театру молоді, волонтера. Вітаю вас. А виселив хто? Повернувся? Нічого не виселив. Режисер програми мені сказав сісти тут, сказав, що так буде краще для всіх. І тому, в принципі, всі питання не до мене, але мені тому приємно. Ніхто навіть нічого не каже про те, що ти продюсер телеканалу. Розумієш, субординація, все інше. Прийшло повідомлення від Дії, що можна обрати журі для національного відбору на Євробачення. Опа. Переб'ю вам тему, що ми... Такий бразок. Одразу. Ні, приємно повернутися. Насправді є кілька новин, і навіть є одна, як завжди прийнято казати, є інсайт один, є цікава новина. Готовий поділитися сьогодні із вами. Не тільки колеги, але й друзі горжусь тим, що ви в мене є. І глядачам розповім. Давай, так. Ми готові. А, ні, ну одразу, треба інтригу почекати трошки. Доки тебе не було в цій студії, в нас з Мариною вже традиція, що спочатку ми починаємо з якогось питання або важливу справу того, хто сидить на цьому стільці. Тому з тебе починаємо, розповідай. У мене є така підозра, що ця традиція почалась саме з цієї програми, що ви мене трошки обманюєте. Ні, так і було. Ну, якщо ти передивишся наші ефіри, ну ті, що є. Юра, що ти спалився? Ти, що ти не дивишся наші ефіри? Ну, так. Ні, ну я думав про глядачів, які, може, тільки що приєдналися до цієї програми. Ми ж завжди зможемо знайти обхідні шляхи з цього питання. Чи він якось викручується. Що це відбувається таке? Все, ми тебе зрозуміли. Ну, добре, ні, ну, добре, давай, будеш дивитися? Давайте, тоді... А він би себе не дивиться. Які, ну, до речі, я програму з собою ніколи не дивлюсь, чесно, хочу сказати. Ну, якщо не треба прямо по роботі щось передивитися, якщо у якості гостя, то... Тільки заради задоволення. Заради задоволення ми готуємо прем'єру кліп від Хорти, і кліп вже змонтований, трек вже зведений, обложка вже зроблена. Ми просто чекаємо на час, коли його запустити. Думаю, що це буде в цьому місяці. І дуже приємно, що насправді ми завдяки нашим друзям збирали багато відеоматеріалу, саме пов'язаного з тими, завдяки кому ми зараз знаходимося в студії, можемо спілкуватися. Я кажу про наших захисників, про Збройні Сили України. Багато матеріалу хлопці назбирали саме з нашими захисниками. Зробили ми ще студійні зйомки і роботи, і зробили пісню, яка, в принципі, має назву просту і схожа на однакова назва навіть з проєктом, який був в ефірі телеканалу МТМ, вона має назву «ДНК волі». Більш того, сам текст і пісня довго лежали, а текст з'явився, тому що в мене було натхнення після розмови. Є такий відомий козак для Запоріжжя, пан Притула. І в нього є там своя теорія, як краще побудувати суспільство, і що багато чого треба взяти саме з історії України. І саме на цьому базується текст цієї пісні. Ось, тому ми готуємо. Я спробував написати, щось воно схоже. Вона частково десь 2,5-3 роки пісня лежала. Зараз 2,5 години буде. Ні, 2,5 роки пісня чекала свого часу. Мені і сумно, і приємно. Сумно, тому що цієї людини, на жаль, з нами вже немає. Я не маю на увазі нашого гітариста, так? Кондрата, на жаль, немає. Але приємно, що насправді тема і пісня, яку він свого часу приніс, вона долежала саме до сьогоднішнього дня. І на базі цієї музики, зіграної на банджо, з'явився цей трек. Тому це така довго, ми її потихеньку збирали. Потім приспів окремо з'явився, а не було ідеї, там, як зробити куплети. А потім ось воно трошки по частинками збиралося, і нарешті воно зробилося в якийсь реліз. Тобто настоялося, як гарне воно. Так. Ти розумієш, що тобі доведеться до нас знову повернутися вже з піснею? З прем'єрою кліпу, я би навіть так сказав. Так? Не просто з прем'єрою пісні, тому що він вже готовий. І як завжди, ми такі, в нас є традиція, раз на рік пан режисер Степанов робить нам кліп. Не знаю, чому. Мені б хотілося, щоб ця традиція була частіше, ніж раз на рік. Але дякую йому за це. І ось вже котрий рік поспіль з'являється саме робота
раз на рік від нього. Вона лежить і чекає, теж настоюється, чекає свого часу. Тобто Юра вже знає, з ким він прийде на ефір. А, так. То, до речі, так. До речі, чому ні? Так, обов'язково буде. Степанов, будемо чекати. Але доводилось збирати образи для зйомки кліпу? Так, мені довелося робити це в Чернівцях. Це була група дівчат. Я, на жаль, я не можу сказати, для якого це співака, тому що це досі, якби, поки що не опубліковано. Ну, це поки що таємниця. Так, коли він з'явиться, я його, звісно, запощу. Там було 6 дівчат. І всіх 6 дівчат треба було одягнути не однаково, але в одному стилі. Це було доволі тяжко, тому що я просила, кажу, а можна мені послухати пісню? Ну, мені ж хоч треба розуміти, про що мені їх одягати. Кажуть, ні, це комерційна таємниця, але ми можемо вам сказати, що там про кохання. Ну, референси якісь були? Ну, референси були, але вони були не настільки розмазані якісь. Ну, 3 картинки з Пінтересту, дівчата не співпадають з типажем зовнішності. Я кажу, ну, в принципі, пальцем в небо я теж вмію, у мене вже великий досвід, і чому ні? До речі, що одягнула дівчат, все класно. Да, вони до речі, дуже круто Оля допомагала нам наш кліп, який ми знімали, коли ще не був не відкритий, а тільки побудований Запорізький аеропорт. Ми в онлайні з Олею радились, теж збирали. Ось пригаяти точно. Боже, Юра, я навіть забула про це, точно. Да, допомагала мені збиратися, ми теж думали, там, в якому стилі зробити, і тоді вона там порадила. Майку, як вона називала, алкоголічка. Майка алкоголічка. Та сама легендарна майка. Вона не така легендарна, як хотілося б, але насправді так, вона теж радила, що мені цікаво. Я бачу, ти працюєш над тим, щоб вона була максимально легендарною. Ну, так. Ну, до речі, якщо що, то цього літа це був тренд сезону, тому Юра, ми трансесери. Дістати з загашнику, так? Так, так, діставай. Трошки пізно про це згадав. Хоча воно бабине літо. Бабине літо. В мене є біле і чорне, дві майки алкоголічки. Через такі день. Готові, можна по черзі носити під різні. О, прийду на прем'єру кліпу в Майкл Галічки до вас. Назад. Я зберу тобі образ побачити. Онлайн. Так. Немає питань. Тому, в принципі, є. У нас, коротше, концерт все буде, планується. О, можеш додати. О. Ну, в нас є пілотна дата, думаю, що все буде. І вже можна навіть проанонсувати. 30 вересня, наприкінці цього місяця, це в суботу. Ми хочемо зібрати не тільки наш колектив, а ще й зібрати друзів, тому що ми розуміємо, що зараз війна і всі прикуті саме до цих подій і до допомоги нашій армії, але ми хочемо зібрати кошти саме на допомогу нашим військовим, тим більше, що наші члени колективу саме основною професією мають зараз те, що боронять країну. Ми хочемо зібрати кошти допомогти, тому вхід ми плануємо робити вільним, але збирати кошти і донати саме на цьому. І тим більше, що саме влітку, нарешті, за кілька років сталася видатна подія, що в Запоріжжі з'явилася вулиця саме Андрія Лободи. І ми б хотіли саме цей вечір присвятити цим подіям. Максимально запрошуємо всіх друзів на цей концерт і побувати, а може ще й що з нами зробити. Це ми зараз якраз в процесі підготовки, але вже з датою 30 вересня ми вже визначились, тому будемо раді бачити максимально всіх. 30 вересня – це єдиний вільний вечір у мене. Цікаво. Яка випадковість, цікава. Тому все місце, все буде повідомлено, час. Будь ласка, будемо раді бачити. Запрошуємо всіх друзів, рідних. Андрія хочемо теж побачити. Тим більше, що там ми плануємо, що буде сюрприз досить класний і крутий. Поки не буду розкривати карти, але він вже навіть пройшов стадію підготовки, і ми обов'язково його спільними зусиллями реалізуємо. Зал є, місце є. Є кілька причин, щоб зібратися разом, підтримати. Все буде максимально безпечно, в укритті, тому, як то кажуть, дата та час мають на 100% відбутися. Чудово, вітаємо, чекаємо. Так що прийду, ще раз проанонсую з кліпом, ми прем'єру, думаю, до цього концерту зробимо, і ще раз проанонсуємо зустріч. Тільки я тебе прошу, не вдягай біле. Добре, я розумію. Тобі не комфортно тепер там? Комфортно просто. Ну, потім... Має бути субординація сил, традицій, всього. У мене ж, ти казав, алкоголічка майка є чорна, я прийду в чорному, і тоді... Добре. А я знайду тобі класну чорну сорочку. Добре. Мене з принтиком. Це класно, бо в мене чорно залишилась лише одна, та якраз, яку ти радила, вона на кліпі, в кліпі була. Так. Ай-яй-яй. Ну, нічого, все знайдемо, все буде. У мене теж є чорна рубашка. Да? Навіть далеко не одна. Угу. Червона – то любов, а чорна – то рубашка. Так. Я б навіть сказав сорочка. Сорочка, наприклад. Якщо ми вже заговорили про речі, насувається осінь, холод. Угу. Що буде модно на селі цієї осені? Дивіться, що буде модно, ми бачимо завжди на модних показах. Я пропустив, я кажу, що модно буде носити глінтвейн. Один одному, щоб загрізати. Це не глінтвейн, а осінній суп.
Синій сукор. Ну що, по снупчику? Було б непогано, але у мене далі шопінг. Ну так, так. Насправді, модно буде дуже багато чого, але дуже багато чого, що не примінимо в нашій місцевості. До прикладу, це ботильйони зі зрізаним носиком, які ми носили на початку 2000-х. Вони повертаються, але, на жаль, з нашими погодними умовами це неможливо. Так, так само дуже модна прозорість, органза та мережево. Так само, ну, не зовсім, хіба що під хутро, але хутро теж в тренді. Коротке, штучне хутро. Я ну, тобі пішла б хутро. Хутро? Рожеве таке. А, до речі, мене є, я можу тобі принести. Нарешті знайоме слово хутро. Нарешті, дякую. До речі, про рожеве і про хутро. То, що весь світ зійшов з розуму з приводу там Барбі, це якось буде впливати на те, що будуть люди носити? А, саме це вже вплинуло, тому що мода – це не просто індустрія, не просто бізнес. Це така частина нашого життя, яка відображає все, що відбувається в суспільстві. Ну, а Барбі – це, знаєте, колись був феномен зараз, якого всі просто шаленіли, тому що з'являється на показі і через два тижні вже з'являється у Зари. А з Барбі така сама історія. Барбі ще не вийшов. Дуже багато компаній створили колаборації з Барбі. Це і Лего, це і Конверси, це багато парфумовних компаній. І чому так? Тому що фільм наразі, ну, він дуже крутий, він дуже відрізняється від цього. По він б'є рекорди так. Всі. Я намагалася придбати квиток 4 тижні. Я не могла трапити 4 тижні. Але фільм дуже класний, тому що там в такій дуже попсовій, дуже зрозумілій формі показані всі феміністичні ідеї нашого суспільства, які, коли ти висвітлюєш прямо, то дуже багато опору створюється. А там вони завуальовано і дуже гарно показані. Чому він вплинув? Тому що рожева з'явилася в кожному магазині. Я куди б не заходила, на який би інтернет-сайт будь-якого мас-маркету, там купа всього рожевого. І дівчат, наразі я приїхала до Львова, і дівчат у Львові в рожевому просто, ну просто нереальна кількість. До речі, я згадав, що про тренди, те, що Юра або сам, або хтось йому радий, відчуває дуже тренди задовго до того, як вони стаються, тому що я згадав, що в тебе, здається, була джинсова рожева курточка. Ну, вона чекає свого часу. Ось, так. Ось. Чому цей ти час досі не прийшов? Тоді мій лук вже готовий. Наступного ефіру я приходжу в чорній алкоголіці, рожевій курці. Все, себе, фух, тепер однією проблемою менше. Бачиш, як корисно ходити на ефіри. Доброго дня. Мені цікаво, це ж на цьому тижні, якщо казати про світ електроніки, одна з найвідоміших подій, це презентація нової лінейки продуктів. Мені, ну, якщо б обіграли там саме світ Барбі, це було б, мені здається, що ви найкрутіше, що можна було придумати з колаборації. А якщо ви не обіграли, то навіть не починаєте цього робити. Роблять кожного року якийсь свій трендовий колір. Якщо вони саме пограють з рожевим і зроблять якусь окрему лінійку, було б круто. Це не факт, що так буде, але можемо так подумати. Це ні, два телефони рожевих. У мене був Samsung, пам'ятаєте ще, не можна казати? Ні, ну. Колись, давно, дуже давно в мене був рожевий. І перед цим телефоном в мене теж був рожево-золото. Тобі він ви просто міняли телефон своїй дружині, а вона віддавала старий. Ну, як це відбувається в сім'ї? Я майже завжди так придбав його новеньким, просто рожевим. Ну, просто, ну, по-перше, там був вибір, або просто цей, або акція була на рожевий. Ні, акції не було, просто мені він, ну, не зламався минулий телефон, а мені ось конче потрібно от прямо зараз, мені реально потрібен телефон. Да? Був тільки цей. Я кажу, та чому мені красиво, коли він приїхав, я, ну круто, круто, я з ним багато років ходив, до речі. Ну, бач, повертати треба тренди. Так, а які кольори будуть модні восени? Восени будуть модні стандартні кольори. І, до речі, один з трендів – це бежевий монохром. А кольори досить це спокійно як? Буде. Гам... Бежевий монохром. Коли ми беремо... Це як у тебе так, твій все кардиган. Бежеве. Не кардиган, а пальто. Пальто у тебе є. Це є нормально, все, я готовий. Дивіться, що в твоєму гардеробі краще, тепер треба ще светрик бежевий і бежеві чіноси, і бежеві лофери. І буде... Так, я хотів якесь взуття знайти насправді в колір до пальто. Було б я тобі знайду. Насправді. Чи є в Запоріжжі люди, які так розбираються в його гардеробі? Насправді, а у тебе там десь щось було, я пам'ятаю.
Ти бачиш, як квіти яскраві, що як ти привертаєш до себе увагу. Дуже багато уваги. А я сьогодні гість, сьогодні можна. Ти сьогодні гість. Ну, добре, добре. Ну, так, є така історія. Який ти крутий, Юрчик. Мені подобається, я і тому насправді полюбляю час так проводити. Не то, що я там прям залежу. Слухай, ти думаєш, божечка. Я з тих людей, що я дуже часто придумую щось собі в голові і ще цього не бачу. І потім я ходжу по, ну, якщо є такий час і можливість, я не роблю це там щотижня, я роблю там раз на півроку. І потім я шукаю саме те, що я собі придумав в голові. І мені подобається сам цей процес. Мені здається, якщо не плутати, 25 вересня буде Міжнародний день мрії. Там. Мрійників, тому в тебе скоро майже професійне свято. А потім я шукаю у крамниці та компанії, які от мої мрії насправді можуть втілити. Я так, о, я знайшов таке. Але насправді світ індустрії дуже багато чого там помічаєш, там у кліпах, у кіно, це 100%, якісь там речі, такі, ой, класні. У баскетболі. Якісь. В баскетболі? Ну, може, насправді, в принципі. Я згадав, що ти любиш дивитися баскетбол. А що баскетбол? Ну, перше, я такий спалив. Так не очікувала на таку сокину баскетбол. Я єдине, з чим пов'язую свої вподобання з баскетболу, що колись був дуже класний зірками хіп-хопу кліп про баскетбол, має назву Space Jam. Нещодавно його переглядав. А я пам'ятаю, що у тебе помаранчевий костюм, як цей колір м'яча. Точно, так. Точно, так, така історія. Ну, ми вже вибрали гардероб до наступної зустрічі, тому давайте. Ну, я... Юра, тобі ще треба трошки, буде один раз. Трошки вже переходить мої друзі в якісь такі дружні тролінг. Причому я пропоную, щоб Юрчик не сидів, а стояв. І з цього починався. Сьогодні лук такий. До речі, дуже, тобто дуже, тренди моди від Юрка Ющенка. Да, дуже популярний насправді і в соціальних мережах в Тіктоці окремий жанр, пов'язаний з не тільки з луком там сьогодні, але з часником. Ну і тут просто тоді ж українську цибуля. По-моєму, Юра більше не захоче до нас. Захоче в нього прем'єри пісні, захоче. Ну, зараз окремий жанр дуже популярний в Тіктоці. Це коли ти поступово на себе примірюєш одяг. Дуже класно заходить. І багато брендів насправді користуються інфлюєнсерами. Саме ті, хто мають це робити дуже стильно і класні відео роблять. Я знаю, що багато саме їх запрошують потім до колаборації. Великі бренди українські і не тільки. Ті, хто роблять це дуже круто зі смаком, якраз пропонують свій одяг, щоб вони так щодня чи щотижня рекламували саме їхні. Шановні бренди, якщо у вас є такий запит, ви можете звернутися до мене. Я, ну, я тобі скажу. Смак, я більш-менш симпатичний, тому якщо що, завжди відкрити до всіх пропозицій, тому просто знаю. Я думала, що ти скажеш, що ти агент Юри, і через тебе співпрацюю. Просто звертайтесь до мене, бренди. Залишилась справа тут за малим. Ссылка внизу. Залишилась справа за малим. Це зібрати мільйон підписників і тоді все в принципі запрацює. Я майже зібрав, мені залишилось, здається, десь там 998 тисяч. І все, і в мене є мільйон. От ти жартуєш, а ти навіть не знаєш, в чому є відео. Дивляться 28 мільйонів переглядів. Розумієш, тому... Ну, буває, насправді, може щось так залетіти. Ні, в мене є там по 10-15 тисяч якісь відоси. Залетіти в рекомендації, в принципі, насправді, це може бути... Ну, головне, щоб не залетіти. Ну, це ти вже взагалі вже пішов до... Пішов далі. Все добре, тоді... На позиції ворогів. Тоді я пропоную перейти до новин. А, і ще я хотіла... А, ні, тоді потім, я згоден. Про TikTok. Ви є в TikTok? А, і чи якось на монохромі залипли. Може, там ще якісь кольори. А, да. Так, Юр, я намагалася перебити помаранчевий теж тренд сезону. Да? Я насправді не йшла тебе тролити, але твій костюм, це буде просто... Це нормально. Це буде хітово, не викидай його, він дуже крутий. Добре, ти три сезони тому куплений в Zara, в принципі, можеш ще залетіти. А зараз він тренд сезону. Бачиш, да. Майка Алкоголічка теж була давно, але зараз тренд сезону. Да. Все, ми з тобою трендсеттери. О, до речі, а може потім можна буде вирізати. Мені здається, що з поверненням, ну, іноді стилі музики повертаються. Чи може це стосується моїх переглядів і рекомендацій? Але я ось помітив, що потрохи відвойовує, і мені здається, що може повернутися до нас. Ось класичний, не той із сучасний хіп-хоп, який там реп, який зараз називають, який з автотюном, з
таким з перенавантаженим саундом, а може повернутися до трендів музики, класичний хіп-хоп, тому що дуже часто навіть в голівудських фільмах звучить музика саме ось кінець 90-х, початок нульових, отой хіп-хоп такий класичний, який там асоціюють з паті, з студентами, або якийсь такий більш потужний. І його дуже часто знову він повертається, є в кінематографі, і мені здається, що він може повернутися в музиці, як колись було кілька років тому повернення диско, і диско знову зазвучав. Так, трошки в іншому аранжуванні, що може до трендів музики повернутися саме класичний хіп-хоп. Це було зараз щось на реперському, зрозуміло? Ну це я так про тренди музики щось мені здалося. Я про музику можу лише сказати те, що я вичитала днями, що знову на Spotify в трендах. О, перше-друге місце. Це ганьба якась. Росіяни. Жах. А що робити? Жах. Давно такого не було, і от знову. Що робити? Кого звинуватити в цьому? Декілька програм вже було, ми про це розмовляли. Так, ну що, так. Це не закінчується просто. Ну нащо? Ну, я дуже перепрошую, я дуже багато користуюся послугами таксі, тому що я не кермую автівкою, і я приїжджаю в Запоріжжя, мені потрібно бути 8-9 міст, мені потрібно місць просити. Твій рожевий Порше ще в майбутньому. Так, він буде обов'язково. І, ну, уявляєте, як мене сильно вкурвлює, коли я сідаю в таксі, а там грає Моргенштерн або якийсь російський реп. Ну, він, до речі, в трендах. Я знаю, зараз. Моргенштейн на третьому місці, я гуглила. Не слухала, гуглила. І знаєте, ну, коли це десь в Закарпатті, і там якісь туристи, які, ну, не при тямі, і вони, в принципі, не розуміють, що відбувається, і вони під чимось, ну, це ще якось можна натягнути на вуха. А коли це в Запоріжжі, в місті, в якому за тиждень декілька прильотів, і він їде на своїй Лада Каліні під Тімоті, ну, я дуже сильно перепрошую, взяти цеглу і, в принципі, запустити в ту Ладу. Ми не за насилля, і повинно все вирішуватись цивілізованим шляхом, але насправді в цьому... Дуже сильно бісить, сильно бісить, коли ти їдеш по справам, і потім тебе тіліпає ще півдня. Ну, ми завжди, пам'ятаєш, наша і твоя, і моя місія, ми з тобою домовлялися про те, що кожного програму говорити, що люди запоріжці не будуть москалями на дорогах поводитися, як чемні українці. До речі, я можу підтвердити, Юра постійно нагадує. Так. Але насправді я ось цих вихідних спостерігав саме ситуацію, коли по центру міста їде якась тачка і знову з якимось московським репом. Я думаю, ну люди, і вам постійно так горлає. Коли вам вже повилазе, і що треба, який у вас повинен бути пробитий дах, що ви до сих пір ви не розумієте, я що... Я взагалі не розумію, нащо от зараз, от вибачте, що перебив, я не розумію, нащо ти їдеш в своїй автівці, нащо вмикати оці всі сабвуфери, навіщо? Ти в місті, де, ну, бувають прильоти доволі часто. І, ну, мене це тригерить, ну, просто жахливо. Коли я чую всі ці прямотоки, ці мотоциклісти, ну, будь ласка, давайте якось поважати людей, які живуть, ну, поруч із вами. Ну, якось зробіть тихіше. Ну, це ж неможливо. Ну, тому що мене там трохи, ну... В великих європейських містах взагалі багатолітрові або з вихлопом автомобілів взагалі можуть не впускати в місто, ти не можеш навіть на такій автівці заїхати до міста. Більш того, я можу вам сказати, що вся ця культура не прийшла, на жаль, з Голлівуду через фільм «Форсаж», тому що вся ця культура насправді культувалася і прийшла з країни, яка є країною-агресором. Саме від там якої зараз треба було абстрагуватися. Як ти кажеш, вази, тази і все таке інше. Прямотоки, вихлопи. І я розумію, що можна бути автомобілістом, який полюбляє робити автотюнінг, робити там гучну музику, але для цього існують, як для тих, хто любить погоняти, окремі локації, окремі фестивалі, де ти можеш зробити цивілізовано зі своїми однодумцями, і найчастіше це відбувається десь за містом. І там ти можеш робити все, що завгодно. Можеш ганяти, можеш змагатися в кого гучніше, але в нормальному, сучасному, в українському, європейському місті це не є припустимим. Треба нормально паркуватись, треба нормально слухати музику в своїй автівці, а не відкривати вікна і не їздити о 10-й годині вечора серед людей, які, ну, страждають від обстрілів. У всіх у нас є проблеми, і це треба визнавати, психологічні, пов'язані з гучними звуками. А ви, як ті, просто, господи, падлюки, не розумієте, де ви живете, серед кого, і що треба робити цивілізацію. А не до сих пір, як в музиці, так і все, що стосується автомобілів, рівнятися на Московію. Забувайте про це. Це не красиво, це просто нечемно. Ну, дуже широке це питання. Тут і культура прослуховування музики, і того, що ми слухаємо, взагалі, ну,
тренди. Це скільки людей, ну, скільки, яка кількість людей слухала цих виконавців, що вони вийшли в тренди. І плюс також не забуваємо, що цим ви підтримуєте агресора. Тим більше, що, може, ви бачили, не бачили, зараз трошки можемо приділити уваги саме дезінформації і як на інформаційному фронті впливає саме країна-агресор. Вона дійсно через рекламу, тому що більшість міжнародних платформ це робить через рекламу, поширює нам саме свої наративи. Може, ви помічали, навіть через телеграм-канали, навіть проукраїнські, якщо у вас не платний акаунт в телеграмі, то вам може вилазити реклама. І навіть, не знаю, помічали, чи навіть є атака реклами російських пабліків, пропагандистських, хоча б дивишся український ресурс, а тобі там пропонують, ой, зайди там, тра-та-та, подивись, навіть це може бути зроблено свідомо українською мовою, саме так вони намагаються перетягнути аудиторію і робити саме таку дезінформацію. Те ж саме може бути і на музичних майданчиках, будь-який кліп, музику можна рекламувати, і ти можеш, якщо ти там не розумієш, зайти, послухати, подивитися, і саме через ці прослуховування воно потім вилазить в топи і пропонується іншим слухачам. Треба просто мозок свій включати. Мені здається, що немає жодної людини зараз в Україні, який хто якась, ну, не знав ти особисто людину, яка, на жаль, там потерпіла від окупанта, або загинула, або поранена, або несе службу, або, ну, так чи інакше, таких людей вже мені не залишилось. Але ми ж бачимо, що знаходять людей, які здають позиції, які є колаборантами. І ждунами. Ждунами. Постійно з'являється, по-моєму, в Сумах, от якраз днями, коли був обстріл з постраждалими, в день вже з'явилася, це було зранку, а в день з'явилася інформація, що затримали жінку, яка здавала позиції. Ну, більш того, ось там останніми днями навіть серед військових таких людей можуть знаходити. Це поодинокі випадки, серед цивільних таке відбувається. І, в принципі, роблячи це через пропаганду, через російську музику, людина, яка це робить, вона повинна розуміти, що вона там недалеко відійшла від тих, хто може здавати якісь там, не дай Боже, позиції українських захисників. Тому треба, ну, в мозок вмикати. Нарешті є великий шанс нам, як країна, змінитися. Тому давайте змінюватись. Давайте. Я вчора натрапила на чудовий мультик про співпрацю наших ГУР з силами спеціальних операцій. Власне, є цілий ютуб-канал, зараз він називається «Книга мандрівника». Це список відтворення саме «Книга мандрівника Нескорені». І там різні мультики про, і там про Азовсталь, різні. 18-й випуск вийшов якраз про ГУР і сили спеціальних операцій. Ну, це так цікаво якраз співпало з тим, що 7 числа відзначався день нашої військової розвідки. І в цей день Буданов отримав нове звання. Святковий торт, його бачили, дуже сподобався. Торт був. В ефірі дивились. До речі, так. Так, до речі, ну, просто щоб ти знав. Та я бачу. Що тут відбувається? Просто ти не дивишся на нас. І тому що я вам довіряю. Це ж непогано, насправді. Але подивитися на талановитих ведучих, помилуватися, надихнутися, ні? Особливо погода, там такі талановиті ведучі, я тобі скажу, обов'язково треба подивитися. Дуже, ми трохи відхилилися. Дуже, мені дуже от, дівчина, та, що веде, мені дуже ведучі так собі, а от так, дівчина ведуча дуже, дуже гарно. Глядачі, порівняйте, будь ласка, якщо залишаєте коментарі від під публікаціями в нашій програмі. До речі, в телеграм-каналі в нашому. Проведемо опитування, да. Краще ведучі. Ні, є теж є погода, ми багато сперечалися, чи треба окремо прогноз погоди робити в телеграм-каналі, а ми бачимо за лайками, що насправді не завжди можна це дивитися через додаток, для лінивих можна це і подивитися в скрольних новин. Так, що там з відео? Так, як зазначено в описі під відео, книга «Мандрівка Нескорені» – це веб-серіал про українців сьогодення, де автори у 20 епізодах показують історію, що відбувається у сьогоденні. Це необачне куріння чи спланована диверсія? Напевно, відповіді ми дізнаємось тільки після перемоги України. Адже наймолодший вид військ ЗСУ Сили спеціальних операцій, створені у 2016 році,
не розкриває своїх таємниць, а голова розвідки Кирило Буданов лише загадково усміхається на запитання про бавовну на Кримському мосту. Ну і 18-та серія, вона про сову і вовка, які, власне, є силами, є символами ГУР і ССО. І я пропоную нам подивитися цю серію. Давай. Вона там всього 3 хвилинки і дуже цікава. Ми з Олею прийшли. Спецоперація «Черешенька». У головних ролях – символ військової розвідки. І талісман сил спеціальних операцій. Окупанти чекають масового постачання з Криму. Зброї, палива, Залужний ракетами не дістане. Треба діяти на місцях. Прийнято. Скоро відчують смак Мелітопольщини. Можна окупувати землю, та не дух українців. На захоплених росіянами територіях, як і століття тому, постає рух опору. Це невидимий фронт, до якого входять професійні військові та небайдужі місцеві. А координують збройне підпілля сили спеціальних операцій. Прийом! Визивають склад! Укри ведуть розвідку! У сім'ї Збройних сил ССО – наймолодші війська. Вовки підпілля полюють під легендарним гаслом «Іду на ви». Саме такими словами князь київський Святослав Ігорович оголошував війну нашим ворогам – хозарам. І поки вороги зайняті своїм складом, наші очі і вуха на окупованих територіях зосереджуються на справжній мішені. Сучасні партизани не збираються у Криївках, як їхні діди. Вони провадять звичний спосіб життя і за потреби виконують завдання від ССО. Після окупації Мелітопольщина стає мало не центром партизанського руху. Там настільки підривне підпілля, що окупантам складно контролювати район. От що затівають! Всі сюди! Усіліть прикриття склада! Не сплять партизани і на інших окупованих територіях. Рух «Атеш», створений кримськими татарами, уже готується до повернення України. А одним із найзавзятіших борців став луганчанин Володимир Жемчугов. Десятки успішних спецоперацій, полон і втрата кінцівок, але не жаги до перемоги. Запускаємо пташечку. Треба очистити міст. Військова розвідка, прийом. З флангів чисто. У нас 5 хвилин. Цікаво, що українська розвідка з'явилась ще за часів Запорізької Січі. Це були козаки-пластуни, що попереджали про напади татар. Уничтожили? Молодці! Хороша земля! Через місяць і черешня поспіть! Ісконно руська! Трошки раніше. Генштаб, прийом. Звітує рух опору. Черешенька дозріла. І це лише крихта від роботи наших невидимих героїв. Людей, які, жертвуючи життям, наближають перемогу над темрявою. Ну клас! Супер. Клас, супер. Якраз, Юра, ми з тобою говорили минулого ефіру про те, що наші герої якраз можуть стати героями і якимось натхненням для створення різних фільмів, мультиків. І ну і взагалі, знову задам питання, чому Марвел досі ще нікого не прислав до Запоріжжя або до України, щоб перейняти досвід. Може, ми щось не знаємо? Може, нам Буданов щось не каже знову? Можливо, можливо. Шановний пане Кирило, скажіть, будь ласка, Марвел до нас вже приїхав чи ні? Приїхав. Будь ласка. Можна просто кивнути? Хоча б. Як він робить удар? Бо ми це все зрозуміємо, ми вже вас розуміємо. Насправді дуже хоч. До речі, вітаємо вас з новим званням. Так.
дуже є велике бажання, щоб насправді була крута екранізація, саме пов'язана з козаками, з українською історією, тому що все те, щось що знімали... Щось нешароварне. Да, все те, що знімали раніше, особливо країна-агресор, перекручуючи історію, ми пам'ятаємо навіть запорізькі локації, які використовували свого часу під ці зйомки. Ось хочеться, щоб насправді була ось класна голівудська історія. Знаєте, як в моєму дитинстві був там культ якихось там ніндзя чи якихось там інших супергероїв, що щось таке зняли саме про козаків, щоб воно було дійсно зроблено. І навіть не нами. Хочете, щоб це був погляд ззовні. Звісно, що український кінематограф, він важливий, його потрібно робити і знімати, але я знаю, що багато талановитих українців саме працює в кіноіндустрії, саме в США, саме в Голлівуді. Хочеться, щоб саме там зробили якийсь крутезний фільм про супергероїв. А ти бачив «Козаки» абсолютно брехлива історія? Так, бачив, мені здається. Ну, там, знову, це ж зроблено більше ж нами було. Тобто основний твій мислиш, щоб це зробили вже так, про нас? Так. Щоб це про нас зробили саме. Тому що в нас теж ми, як то кажуть, трошки, ми звикли, ми робимо іноді все-таки зі своїми штампами, які ми звикли. Навіть передивляючись, навіть переробляючи, навіть вже не так шароварно, як було раніше, а хочеться, щоб... Як вони нас бачать, як вони можуть наші історії всі відтворити. Творці вікінгів зробили щось про козаків. Насправді ж крутезні серіали і фільми про вікінгів. Прям крутезні. Ось хочеться саме такі, як вікінги, зробити там серіал, там, як англійською, Козакс, щоб зробити такі ж самі. Або Марвел, десь сидить там в печері, козак. Характерник, який там перетворився на камінь, там сучасний світ, його знайшли, він рятує. Тим більше, що саме українська історія дуже багато пов'язана з вікінгами. Треба 100 кручок, щоб ти це все записував, тут сидів. З вікінгами нас насправді ж там дуже багато спільного. І можна, в принципі, від цього навіть побудувати якийсь окремий сезон тих же самих вікінгів під назвою там Козакс, умовно кажучи. Ні, Козакс не підходить. Чому? Там зетка буде посередині. Ну, а можна через, не знаю, там як правильно в транскрипції українською зробити. Чи там, а через S не можна зробити? Не знаю. Ну, так, можна. Так. Де я можу показати навіть. Ну, мені там, до речі. Можна. Все, Козак, все. Ухвалили, одностайно. Можна посередині, щоб було дві S-ки, типу СС Галичина, такий підтекст. Так. Точно, слухай, як козаки потім... служать в УПА. Це дуже круто. Взагалі історію, як воно передавалося, там від князів Київської Русі до козаків. Ну, довго їх проговорили про те, коли морський дрон збирає. Насправді, я думаю, що це питання часу, особливо то, що появляються класні екранізації історії, пов'язані саме з Голодомором. Мені здається, що кінематограф ще повернеться до саме позитивних моментів. До нашої історії з точки зору там козаків, як вони жили на Січі, як це було, і що насправді це ж було велике формування. І що це були лицарі степу, як вони з'являлися, не те, що так, там кріпаки збігали. Так, що це ж теж була поплюжена, перекроєна історія, пов'язана з тим, що вони такі всі завжди веселі, ну, я гадаю, це можна приурочити. Я думаю, що вони були веселі і співали, так, і пили, але насправді не на цьому була. Все це будувалося. Так. І це не були тільки звідкилясь люди, які бігли там з різних куточків. Так, такі люди були, але спочатку це були заможні люди, яких були свої землі. Це була шляхта. Так, але в будь-якому випадку, якщо б ти був шляхтою, ти повинен не тільки мати землю, ти мав ще й боронити цю землю. Тому це ці функції поєднувались. Більш того, саме людина, яка несла саме військовий обов'язок, їй і давали землю в тому числі. Тобто це починалося зовсім іншою філософією, а не те, що там якісь кріпаки звідкіля збігли. Були й такі, але не це було основою. До речі, мені здається, що було б мені це було приємно українцям, якби такий серіал або кіно зняли б до повернення Тамані, до українського лона, Кубані, всього цього, там, де були українці завжди, козаки. Ти хочеш візуалізувати вже, ти постійно це озвучуєш, а щоб вона вже таке... Ну, я вже, просто я впевнений, що, як в усьому світі, зрозуміло, що це неможливо, але мені здається, що було б справедливо, що ми повернулись там до території 1918 року, до справжньої мапи України. Трошки підбираємось. Є класні екранізації про вікінгів, це трошки вище. Є трошки нижче класні екранізації про османів і про Османську імперію,
той період. А ось потихеньку-потихеньку воно прийде до нашої території, воно ж справжня історія. А воно ж українці, козаки, воно ж як, терпіли-терпіли, потім зібралися та пішли. Тому ми так відтягуємо, а потім як стрельнемо на так. Перше місце в топах. Це обов'язково так. Ну, наш ефірний час вже закінчується. Я пропоную на позитивній такій ноті це все завершувати, дійство. Ми говорили про музику, про те, як, власне, українці чомусь нехтують тим, що у нас є своє українське, і воно виробляється, і якось от чомусь досі не шукають, просто не шукають якісь замінники тому, що випускає країна-агресор. Але разом з тим ми бачимо, як, наприклад, люди з-за кордону переспівують українські пісні. І так, дуже цікаво це порівнювати, що українці чомусь російське слухають, а от за кордоном чомусь якраз саме звертають увагу на те, що вироблялось Україною. Так, Юра, до речі, ти запропонував колись давно цю новину, і ми її не обговорили ніяк. Американські музиканти виконали пісню «Обійми» гурту «Океан Ельзи» англійською. І я пропоную зараз нам як, власне, і послухати цю версію. The promise of new light. Your arms of love enfold like music to the night. Hug me, wrap your arms around me with a song. Your melody refrain, I'm not alone. Це так. Все, що було на базі платформи United24, є така міжнародна платформа, яка якраз допомагає нам протидіяти країні-агресору. І саме весь світ об'єднується навколо цієї допомоги. До речі, я б все ж таки трошки змінював і не казав, що знаходити українську музику як заміну московській музиці. Ну, я б хотів би, щоб ми все ж таки, і це стосується і музикантів, і слухачів, йшли своїм шляхом. Тому що насправді ти тут права. Я маю на увазі жанри. Ні, ти тут була права, що насправді деякі виконавці підходять саме з такого принципу. Ну, вони роблять московський саунд з українськими словами. Ой, у мене, словами. До речі, таке буває частенько, що я щось чую, думаю, боже, щось таке знайоме, а потім розумію, що це українці співають, так, і це так. Щось українське, але воно мені нагадує здається, щось. Здається, що можна йти своїм шляхом і брати приклади сучасної світової музики, тому що не забувайте, все те, що робили в Москві, насправді робилося дуже часто українцями, які виїхали, і насправді все воно є вторинним продуктом, тому що все те, що робили там трендовим, воно все кралося з кращих прикладів світової музики, американської, європейської і так далі. Української. І ну, але дуже часто робилися талановитими українцями, які на жаль, виїхали і там шукали свою долю. Гадаю, що вони або повернуться, або такі ж талановиті люди. У нас, кажуть, земля родюча. Це стосується не тільки... Не лише в буквальному сенсі. Ну, да, але і те, що стосується людей і талантів. Юра, ми вже прощаємось, то ж тобі слово. Дорогі друзі, я хочу запросити всіх вас 17 вересня з 11 до 15 на виставку «Фіалок». Це буде відбуватися на Маяковського, 5. Це безпечне приміщення, підвальне приміщення. Тому 17 вересня, неділя, приходьте, Маяковського, 5, виставка «Фіалок» від Magic Violets. Приходьте, буде яскраво, буде цікаво, буде красиво. І там якась є благодійна мета, я так розумію. Звичайно, так, звичайно, будуть збори для Збройних сил України на допомогу 47-й окремій механізованій бригаді. Тому приходьте, буде красиво. І, до речі, стався в нас розіграш. Швиденько. Те, що ми казали, так, ми розіграли 3 гільзи 122-го калібру. Виграли 3 людини: Тамара Поліщук, Родіка Мірошніченко та Анатолій Гращенко. Тому, дорогі друзі, зв'яжіться з нами, ми відправимо вам ці
гільзи. Отже, і, будь ласка, дай посилання на своїй сторінці. Маринка підтримує, я підтримую, пов'язану з збором підписів в петицію, щоб дали звання герою нашому загиблому, на жаль, захиснику. Є прохання підтримати петицію про присвоєння герою країни посмертно військовослужбовцю Вострікову Валерію Олександровичу. Це мешканець Запоріжжя, 98-го року народження, це чоловік нашої близької подруги, акторки театру «Молоді», і прохання підтримати цю петицію, тому що він загинув, захищаючи Україну. Так, не забуваємо про тих, хто зараз віддає своє життя, боронячи нашу свободу і виборюючи наші землі. Я вам дуже дякую, що завітали сьогодні до нашої студії. Дякую вам, що були з нами. Бережіть себе, допомагайте всім, хто цього потребує, і головне, нашим захисникам. Все буде добре.